Найважливіше – це відчуття відповідальності. Відповідальності перед людьми. Відповідальності перед всією громадою селища за її проблеми і турботи. Відповідальності за наслідки власної роботи. Саме тому головним пріоритетом у своїй роботі, роботі своєї команди селищний голова Володимир Кошинський ставить інтереси людей, які довірили, які обрали, які прагнуть бачити постійний розвиток селища, які прагнуть бачити селище кращим. Володимир Якович, 2017 рік відходить від нас, і саме тому є традиційним підсумувати, що зробили, які плани на перспективу. І, власне, селищний голова самотужки справитись із усіма завданнями поставленими не може, тому він активно і дієво працює у команді. Тож, як спрацювали командою у 2017 році? Ну що, 2017 рік, звичайно, нелегкий був роком. Багато дечого, те, що планувалося, багато зроблено. Ще дещо недопрацьовано. Ну, все-таки, загалом, команда спрацювала ефективно. Тому що те, що ми поставили як завдання, які перед собою, в першу чергу, звичайно, це пріоритетом було ремонт доріг, тому що селищний голова не приймає одноособового рішення. Як ви розумієте, є депутати, які теж обрані людьми, які теж несуть відповідальність за тих людей, де вони проживають, на тих округах, де вони обиралися. І будь-які проекти рішень, все, що ми приймали, ми завжди обговорювали на комісіях селищної ради, безпосередньо з кожним депутатом окремо ми говорили і визначали, які потрібно, в першу чергу, роботи, чи що потрібно людям на округах, там, де депутати обиралися. В основному, звичайно, депутати акцентували увагу на ремонті доріг. Тому попередній рік і було зроблено і відремонтовано дуже багато доріг. Було проведено капітальний ремонт цимбала Сергія і поточним ремонтом дуже багато доріг в нашому селищі у віддалених куточках було проведено. Також пріоритетом ми ставили це піклування про наше майбутнє покоління – це наші дітки. Тому, звичайно, всі клопотання, які до нас надходили від наших навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, ми також вивчали. Ну і було прийнято рішення у цьому році утеплити наш дитячий дошкільний навчальний заклад, дитячий садочок «Золота рибка». Було проведено утеплення, зараз діткам дійсно там затишно, зручно, тепленько, і це показало даже ефективність, тому що вже навіть є економія газу відчутна. Звичайно, також ми не відмовляли і нашим школам. У першій школі було збудовано дитячий спортивний майданчик, ви знаєте, селищна рада приймала участь у співфінансуванні, придбала покриття і заплатила за роботи на облаштування цього покриття. Зараз діти можуть займатися спортом на гарному спортивному дитячому майданчику. Також ми були небайдужі і до другої школи нашої. Там була проведена заміна вікон і дверей. Ви знаєте, також селищна рада приймала участь у співфінансуванні обласної програми і виділила туди кошти. Виготовили проектно-кошторисну документацію також на заміну вікон дверей. Були замінені дитячі вікна в будинку творчості, теж там наші дітки навчаються. Біля другої школи також ми ще відновили ж покриття, асфальтне покриття, тому що також ми звернулися. Директор доніс до селищної ради, до керівництва селищної ради, що необхідно. Ну, селищна рада, звичайно, не була байдужа, і ми виділили, депутати з розумінням віднеслися до цього, що потрібно це зробити. Також ми самі розуміємо, що нам, в першу чергу, щоб надавати якісні послуги по благоустрою нашого селища, нам, в першу чергу, треба модернізувати техніку. Тому ми заакцентували увагу на тому, що придбати новий трактор МТЗ-82, який, до речі, з цими останніми погодними умовами, які були у нас, показав також результат, що він дуже необхідний нам, він нас практично виручив. Тому придбали до нього необхідне обладнання і причіп, і підвал. Електроенергія, газ, воно завжди дорожчає, тому нам потрібно купувати енергозберігаючі і насоси, які потребують менше споживання. Тому також було придбано дуже багато нових насосів на наші
скважини, які працюють, також на очисних спорудах, тому що це теж це та робота, яка не видно. Люди вимагають, щоб була і якісна і вода, і водовідведення чесно. Цієї роботи не видно, але там дуже багато було проведено будівельних робіт. В кінці року до нас наша перша школа звернулася по придбанню музичного пульта, який був необхідний. Ми теж прийняли участь і теж допомогли їм у придбанні. В цьому році те, що ми не встигли зробити, це, звичайно, освітлення. Я ставив собі, як я кажу, за ціль в цьому році продовжити. Ну, була надія на обласну раду, але все-таки не здійснилося. Тому я, звичайно, на наступний рік ставлю плани, в першу чергу, це продовжити освітлення по нашому мальовничому красивому селищу. Також не відмовляємося від ремонту доріг по селищу. І хотілося, щоб у нашому селищі якесь з'явилося якесь таке місце, щоб було б воно візитною карткою нашого селища. От, ну, у нас є в планах на наступний рік зробити таке місце в селищі, в центрі нашого селища. Зона відпочинку. Так. От є в планах, буде все добре. З Божою допомогою, з підтримкою депутатів, з підтримкою громади, тому що цей план буде, звичайно, винесений на обговорення. Побачимо, як люди, звичайно, будуть і пропозиції свої вносити. Тому ми прислухаємося, звичайно, до людей. За ці два роки показало, що слабкі місця, які в нас у селищі є, це в першу чергу потрібно міняти водопровідні мережі, тепломережі, тому що нібито ми робимо дороги, а що під низом ми не бачимо. Тому і дуже багато і проривів по селищу показало, що необхідно все-таки робити заміну водопровідної мережі. Тому ми теж вже виготовили проектно-кошторисну документацію по частковій заміні водопровідної мережі. Проводяться роботи на очисних спорудах, де теж в планах є ремонт і каналізаційної системи. Зараз проводиться омолодження дерев, тому заплановано на наступний рік також посадка нових дерев. Звертаємо велику увагу на наші кладовища, тому що це святі місця, де тісно ми, звичайно, співпрацюємо із підприємцями, з фермерами наше селище. Тому я хочу подякувати тим людям, які небайдужі до розвитку нашого гарненького містечка під назвою Ставище. Звичайно, у планах у нас є клопотання від спортивного товариства. Коло звернулося до нас все-таки за допомогою, тому ми в плани також ставимо собі допомогти і виділити частинку коштів на відновлення ще одного спортивного майданчика. Володимире Яковичу, є команда, є бажання працювати, є дуже багато планів на перспективу. Ну, зрештою, як ви сказали, все залежить від того, який маємо бюджет. Бюджет на 2018 рік вже прийняли. Наскільки він самодостатній? Якщо вирівняти його з попереднім роком, звичайно, він майже на 3 мільйони він збільшився. Але ми всі повинні враховувати те, що і заробітна плата з наступного року зростає, і відповідно і розхідна частина також збільшується в нас. Ну, як то кажуть в народі, аби не хуже. Дай Бог, я думаю, що все буде добре з допомогою, звичайно, при співпраці тісній із районною радою і адміністрацією. Ми щось дуже багато можемо зробити у нашому селищі. Тому дійсно команда в нас є, команда працює. Хочу відзначити і заступника свого, дійсно, який робить великий об'єм роботи. Хочу подякувати всьому своєму колективу, який з розумінням відноситься до тих проблем, до тих робот. Ну, робота з людьми у нас завжди важка. Тому я хочу їм подякувати за те, що все-таки немає таких скарг від людей. Ми працюємо в робочому режимі, нібито все добре. Тому я думаю, що якщо будемо так працювати у наступному році, то все-таки ми зможемо дійсно щось зробити в нашому і покращити наше селище. Володимир Яковичу, звісно, напередодні 2018 року ваше вітання. Дорогі жителі селища, дорогі
жителі Ставиченського району. Я щиро вітаю вас із гарними світлими святами, які наближаються до нас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хотів би побажати вам в першу чергу здоров'я міцного, злагоди, достатку кожній родині. І щоб 2018 рік переніс нам мир та спокій. Святом вас, наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.